Подільмир'я під ворожим вогнем. В українському війську знову бойові втрати. Зосередитися на справах топ-корупції. В Україні запрацював Вищий антикорупційний суд. Гарно та безпечно у столиці показали одяг, який зменшує шанси потрапити у ДТП. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході країни знову втрати. У районі Світлодарської дуги загинув український військовик. 26-річний Едуард Шахов був парамедиком, командував відділенням. У нього поцілив ворожий снайпер. Загалом минулої доби найманці відкривали вогонь 12 разів. Ворожі атаки фіксували вздовж майже всієї лінії розмежування. Окупанти поновили обстріли і після опівночі. Били із важких 120-х мінометів у районі Зайцевого та Південного на Донеччині. З боку окупованої Горлівки бойовики гатили одразу по двох позиціях українських захисників. Неспокійно і на Луганському напрямку. Ігор Левинок із передової. У нас 2/300 за 3 доби. Тож армійці, коли чують про якесь там перемир'я, лише іронічно посміхаються. Насправді ж, кажуть, тут зовсім не до сміху. Щодня, а особливо щоночі, відбувається таке перемир'я, що його чутно за кілька кілометрів. Днем тиша, ночі починаються постріли, потім опять передишка, там полчаса, тоді опять починаються постріли. Стрілкове оружие, тяжело, озброєні пулемети. Гранатомети. Це одна з найнебезпечніших ділянок фронту на Луганському напрямку, район Новозванівки. Армійці тут фіксують активізацію ворога. Супротивник б'є систематично, прицільно. І головне, кількість обстрілів суттєво збільшилася. Наші бійці не зводять очей з позиції супротивника. За останній тиждень кількість обстрілів приблизно збільшилася вдвічі. От зараз тільки наступає темнота, відповідно починаються обстріли. Тут, в окопах, на передовій ми зустрічаємо ось цього смаглявого хлопця. Ахмед – суданець з Північної Африки, хоча вже понад 10 років мешкає під Полтавою. Двоє діток, дружина українка. Другий рік на фронті. Цілком усвідомлює, чому він тут. За землю воюємо, і за єдину Україну воюємо, і проти Росії воюємо. Тобто це агресія російська. В Україні Ахмед вивчився на інженера, мав пристойну роботу. Дружина відмовляла, та він пішов воювати, бо ж не зі слів знає, яку загрозу для країни становлять сепаратисти. Каже, в Судані теж війна. Ахмед запевняє, коріння вже пустив в Україні, тож битиметься за цю землю, скільки вистачить сил. Ще не померла Україна, ні слава, ні доля. Ще ми брати українські. Сміхнеться доля. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Київ пропонує повернути російську сторону у спільний центр із контролю та координацію через збільшення кількості обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Про це повідомила прес-секретарка представника України у тристоронній контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Водночас спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдик заявив, що попри загострення ситуації, перемир'я все ж дає свої плоди. Зокрема, кількість жертв серед мирного населення на сході України нині є найнижчою від початку бойових дій. Сторони також погодилися обговорити повернення Україні захоплених бойовиками державних і приватних підприємств. Апеляційний суд задовольнив скаргу захисту фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха. Його звільнили з-під варти під особисте зобов'язання. Нагадаю, раніше євродепутати закликали президента Володимира Зеленського вилучити Цемаха зі списків для обміну полоненими. Відповідний лист оприлюднила депутатка Нідерландів Каті Пірі. Його підписали 40 депутатів Європейського парламенту. У зверненні, зокрема, йдеться про те, що свідчення Цемаха мають надзвичайну цінність для ефективного судового слідства. Нагадаю, колишнього командира ППО бойовиків, який може фігурувати у справі про катастрофу MH17 на Донбасі 2014 року, українські спецслужби затримали 27 червня в окупованому Сніжному. Вищий антикорупційний суд України розпочав свою діяльність. Відсьогодні корупційні кримінальні провадження, які нові, так і ті, що вже слухаються в інших судах, повинні бути передані до ВАКС. Президент Зеленський заявив, що пропонуватиме Верховній Раді зосередити антикорупційний суд виключно на справах топ-корупції. Також він зауважив, що влада допоможе роботі суду на законодавчому рівні. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення
громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. До компетенції Вищого антикорупційного суду віднесені 22 склади злочини за тієї умови, що вони вчинені спеціальним суб'єктом та розмір шкоди перевищує 500 тисяч гривень. Вищий антикорупційний суд розпочинає свою діяльність в найкоротший можливий термін. Автобус із майже 50 дітьми потрапив у ДТП на Львівщині. Він зіткнувся з автівкою, що виїхала на зустрічну смугу. Водій легковика, 31-річний іноземець, загинув. 12 дітей і 2 водіїв шпиталізували. Аварія сталася на ділянці траси Київ-Чоп у Кам'янко-Бузькому районі. Відомо, що в автобусі їхали учасники танцювального колективу з Чернігівщини на гастролі до Кракова. Постраждалі внаслідок замаху ректор Тернопільського економічного університету та його дружина у задовільному стані. Загрози їхньому життю немає. Про це повідомили у Нацполіції області. Напередодні подружжя прооперували. Нагадаю, напад стався в ніч проти середи. Вибуховий пристрій спрацював на подвір'ї приватного будинку. Подробиці з ухвалого замаху в матеріалі моїх колег. Близько 8 ранку ректор Тернопільського національного економічного університету Андрій Крисоватий вийшов зі свого будинку у селі Петриків і помітив у дворі пакет, схожий на подарунок. Він підняв знахідку і потім прогримів потужний вибух. Чоловікові розірвало кисть лівої руки, постраждала і його дружина. Вона була поруч. Подружжя терміново госпіталізували до реанімації університетської лікарні. Прогнози медиків невтішні. Стан важкий, надається зараз допомога, вони в операційній. Андрію Крисоватому 53. Все життя він працює в Тернопільському національному економічному університеті. З 2013-го очолює ВИШ. Та відомий ректор не стільки освітньою діяльністю, як мільйонними статками. Згідно з декларацією, Андрій Крисоватий володіє елітними іномарками, земельними ділянками, нерухомістю у Буковелі, будинками в Тернополі та квартирою в історичній частині Києва. Загалом нерухомості більше, ніж на 2 мільйони доларів. Сам Крисоватий запевняє, заробив усе консультуючи різні фірми, як правильно здійснювати податкове планування. У поліції вже встановили вибухівку біля хвіртки потерпілого. Невідомі встановили близько 2-ї ночі. Саморобний вибуховий пристрій працював за рахунок детонації, на наш погляд. На жаль, мав в собі вибуховий пристрій уражаючі елементи у вигляді алюмінієвих дротів, а також кусків цвяхів, інших деталей, які були явно направлені на спричинення тілесних ушкоджень і, можливо, і вбивства потерпілого. Біля вибухового пристрою була записка зловмисника «Мементо море». Тобто пам'ятай про смерть. Саме тому правоохоронці пропускають, що це був замах на вбивство. Щодо мотивів розглядають відразу кілька версій. Особистий конфлікт, громадська і професійна діяльність потерпілого та вимагання коштів. Колеги потерпілого кажуть про погрози і конфлікти ректора нічого не знають. Ні погроз не було, я думаю, що не пов'язано з роботою. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі. У поліції за фактом замаху на ректора університету відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Олена Зоріна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Тернопільська область. На Львівщині під час затримання небезпечних злочинців зазнав поранень поліцейський. Він помітив 2 засуджених, що днями втекли з виправної колонії. Та коли спробував їх спинити, один із зловмисників ударив його ножем. Правоохоронець у важкому стані. Оперативники затримали 20-річного киянина та 26-річного жителя Житомирщини. Обидва 3 вересня втекли з Миколаївської колонії і перебували у розшуку. На Черкащині екологи випустили у Дніпро майже чверть тонни виловленої браконьєрами риби. Під час рейду Кременчуцьким водосховищем інспектори виявили чимало незаконно встановлених сіток і ятирів. Усю живу рибу, що туди потрапила, вони випустили, а знаряддя вилову вилучили. Так екологи хотіли спонукати всі рибоохоронні інстанції, а також рибалок-аматорів до своєрідного змагання із кількості випущеної з браконьєрських тенет риби. Безпрецедентний судовий процес розпочався напередодні в Одесі. Державна екологічна інспекція вперше намагається припинити роботу місцевого цирку через утримання там диких тварин.
Андрій Анастасов дізнавався деталі цієї справи. Перше в історії України чиновники звертаються до суду з вимогою заборонити діяльність цирку. Йдеться про державний заклад у центрі Одеси. В екологічній інспекції кажуть, диких тварин утримують з грубими порушеннями, зокрема у дуже тісних клітках. У процесі перевірки було встановлено невідповідність мінімальним нормам площ для утримання тварин, що менше за встановлену норму площ у майже 16 та 8 разів. Це мавпи, це папуги та інші тварини. Під стінами окружного адмінсуду – зоозахисники. Саме вони протягом року постійно проводили мітинги, вказуючи інспекторам на неналежні умови в одеському цирку, а також на те, що всупереч закону у розважальних виставах задіяні червонокнижні тварини, зокрема, бурі ведмеді. В течение года Державна екологічна інспекція неоднократно, около 5 раз, составляла адмінпротоколи за невиконання приписа, но, однако, государственный одесский цирк игнорировал их. На сьогоднішній день закон України запрещає использовать диких животных в цирке, если им не предоставлены условия их дикой природы. Представники відповідача, тобто цирку, на перше засідання не з'явилися. Сповістили, мовляв, не отримали повістку. Отже, суддя перенесла розгляд справи. Активісти впевнені, незалежно від результату, прецедент уже створений. І це перемога. І, можливо, інші міста, інші державні екологічні інспекції проведуть аналогічні перевірки і будуть ініціювати звернення до суду, тому що приписи, які виносяться, фактично не виконуються. Наступне засідання суду заплановане на 17 вересня. Цирк тим часом анонсує цього місяця нові вистави за участю, зокрема, і диких тварин. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. У Стобахівці на Волині перший дзвінок так і не пролунав. Батьки не пускають до школи ні дітей, ні вчителів. Чому люди блокують навчання? Сніжана Судорук розкаже. Дітей до школи у Стобахівці не пустили батьки. Так вирішили на зборах 1 вересня. Школу замкнули. Вимагають, аби у селі нарешті почали будувати нову. Чиновники обіцяють це вже 10 років. Ми сподівалися, що влада виконає те, що нам обіцяли, оскільки будівництво не розпочалося і не розпочався навчальний рік. Побудована півстоліття тому, школа розрахована на 80 учнів. Нині тут навчається утричі більше. Багатодітних родин у селі понад 50. У нас всіх 263 учні. Всіх 15 класів, 9 навчальних кабінетів. Повністю всі класи у нас заповнені. А через рік ми навіть не будемо вміщати один клас. Чиновники у село кажуть, селяни приїжджали, обіцяли, на 1 вересня цього року буде фундамент. Але на місці нової школи лише бетонні блоки. І вони вже поросли травою. Нам в грудні десь в 20-х числах привезли нам 40 блоків. Для будівництва Стобахівської школи. Вони розгрузили і вони одразу уїхали. І більше тут ніякої техніки не було. Будівельна техніка у село приїде, коли будуть гроші, кажуть чиновники. Тендер, запевняють, уже відбувся. І підрядник погодився звести сучасний навчальний заклад на 300 учнів за більш ніж 90 мільйонів гривень. Кабінет міністрів мав виділити для будівництва, початку будівництва нової школи 4,5 мільйони гривень. Гроші на даний момент не поступили. Виграв тендер на Відтехсервіс фірма. І відповідно заключений договір на виконання робіт. І відповідно будівельна організація хоче 30% вартості, щоб надали аванс. Жителі Стобихівки обіцянкам чиновників не вірять. Кажуть, втомилися випрошувати нову школу. Терпець увірвався. Ми ще чекаємо день-два, і ми їдемо в Київ. 100 чоловік, 200, скільки буде, стільки поїде. Бо просто скільки вже мона людей отак. Протестують батьки у Стобахівці не вперше. Торік діти не ходили до школи впродовж 2 місяців. За це 30 селян навіть судили за невиконання батьківських обов'язків. Щоправда, вони домоглися скасування усіх штрафів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. Посли ЄС схвалили продовження персональних санкцій проти РФ. Про це повідомив посол України у Євросоюзі Микола Точицький. Антиросійські санкції діятимуть до березня 2020 року. Доти у чорному списку і надалі перебуватимуть 153 персони та 40 компаній з Росії. Нагадаю, санкції вперше були запроваджені 2014 року у вигляді заборони на в'їзд і заморожування активів РФ.
НАТО не хоче нової гонки озброєння, але й надалі забезпечуватиме надійну та ефективну систему стримування і оборони в Європі. Таке заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у відповідь на ракетні загрози з боку Росії. Очільник НАТО знову наголосив, що Москва одноосібно відповідає за зрив договору про обмеження ракет малої та середньої дальності, оскільки першою порушила його, розробляючи заборонені види озброєнь. Водночас Столтенберг запевнив, що НАТО наразі не має намір розміщувати свої ракети в Європі. У Пентагоні заявили про розробку нових надзвукових балістичних ракет уже на початку наступного року. Також у Міноборони збираються модифікувати ракети, раніше заборонені за договором про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Одну з них планують випробувати вже до кінця року. Нагадаю, минулого місяця США офіційно вийшло з угоди, підписаної ще Рейганом і Горбачовим. Вашингтон звинуватив Москву у порушенні договору та у розробці забороненого типу ракет. Гонконг офіційно відкликав законопроект про екстрадицію. Так заявила очільниця місцевої адміністрації Кері Лем, підкресливши, що це повністю підтримують у Пекіні. Документ передбачив видачу підозрюваних у правопорушеннях на материковий Китай. Це викликало масові протести, які не вщухають уже третій місяць поспіль. Митингарі вбачають у законопроєкті посилення тиску на автономію та контроль з боку Пекіна. Тоді розгляд рішення призупинили, однак протестувальники вимагали його повного скасування. Пізніше додалися інші вимоги – відставки глави адміністрації, проведення прямих виборів і покарання поліції за застосування сили до активістів. Очільниця Гонконгу вже заявила, що у відставку не піде. Наразі найважливіше – це зупинити насильство, суворо дотримуватися закону та відновити мир. Тож ми і далі працюватимемо над цим. Сподіваюся, протестувальники зрозуміють і погодяться, що насильство на вулицях негативно позначається на житті Гонконгу та його жителів. І ще 120 мільйонів доларів гуманітарної допомоги виділять Сполучені Штати на подолання наслідків економічної кризи у Венесуелі. Про це заявили в американському Держдепі. За останні два роки, відколи багата нафтою Венесуела оголосила дефолт, США спрямували туди майже 380 мільйонів доларів гуманітарної та економічної допомоги. У Держдепі наголошують, через масштабне соціальне та економічне недбальство Мадуро країна вже залишили майже 4,5 мільйони громадян. Нині понад два десятки світових держав, серед них США та країни Європи, підтримують опозиційного лідера Венесуели Хуана Гуайдо. На боці диктатора Ніколаса Мадуро – Росія та Китай. Палата громад британського парламенту підтримала законопроєкт, який забороняє уряду виходити з ЄС без угоди та передбачає відкладення Брекзиту до 31 січня 2020 року. Тепер документ передали до Палати лордів. Голосування щодо нього відбудеться у п'ятницю. Раніше прем'єр Борис Джонсон заявляв, що його мета – вивести країну з євроспілки до 31 жовтня, навіть якщо доти не буде укладена угода з Брюсселем. До 20 зросла кількість загиблих від урагану Доріан на Багамах. Рятувальники почали розбирати завали, спричинені стихією. Для вцілілих організовують гуманітарну допомогу. Нагадаю, буревій ударив по Багамах 2 вересня. Найбільше постраждали острови Абако та Гранд-Багама. Деякі райони там знищені ущент. Нині Доріан, хоча й дещо слаб, суне на південний схід США. Сьогодні у Німеччині відзначають 70-річчя популярного фастфуду карі-вурст смаженої сардельки з кетчупом присмаченої карі. За легендою, страву повоєнні роки вигадала власниця перекусної, а рецептом із нею поділилися британські солдати. Більше про популярний німецький смаколик Аліса Орлова. 4 вересня 1949 року Герті Хойвер, власниця закусочної у Шарлоттенбурзі, вирішила уперше додати до звичайної смаженої сосиски індійську приправу карі, вустерський соус і кетчуп. Саме тоді, вважають у Німеччині, на світ з'явився один з найвідоміших німецьких фастфудів – карі-вурст. Я думаю, що карі став частиною культурної спадщини Німеччини. Тут представлена вся країна. Це велика історія успіху.
Екзотична суміш швидко завоювала прихильність серед невибагливих у повоєнний час городян. Протягом кількох років кіоски, в яких продавалася страва, стали з'являтися по усьому Берліну, а потім і по всій країні. Та й донині карівурст у Німеччині не менш популярний, ніж 70 років тому. Берлін без карівурст неможливо уявити. Це абсолютно фантастично. Карівурст тут просто неймовірно смачний. Для приготування смакового шедевру використовують сардельки з нарізаною шматочками свинини, іноді з додаванням яловичини в кишці або без неї. Її смажать у киплячій олії до утворення характерної скоринки. Потім нарізають на шматочки, рясно поливають кетчупом і посипають порошком карі. Найважливіше – це ковбаски вищої якості. Також ми додаємо в них яловичину і щодня маємо свіжі поставки. Звичайно, у нас свій домашній гострий соус, кетчуп та карі. І все це – просто ароматний фейерверк. Класичним гарніром вважається картопля фрі, в яку також додають карі. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Мічиган став першим американським штатом, де заборонили ароматизовані електронні цигарки. Такий спосіб влада хоче захистити молоде покоління від шкідливого впливу вейпів. Йдеться про заборону вейп-продуктів, у яких використовують солодкі фруктові аромати, а також м'яту. Вейпи зі смаком тютюну дозволені, однак для їхньої реклами і опису заборонено вживати слова «чистий», «безпечний» і «здоровий». Поки що заборону запровадили на півроку. Мода, що рятує. У столиці відбувся надзвичайний показ у рамках Ukrainian Fashion Week. Моделі демонстрували одяг, який робить помітним не на світських заходах, а на дорогах. І тим самим зменшує шанси втрапити у ДТП. Анастасія Старовойт знає подробиці. Замість подіуму – пішохідний перехід, замість блискучих прикрас та стразів – світловідбивні елементи. Моделі просто неба демонструють одяг, який помітять всі учасники дорожнього руху. Красиво і безпечно – головні критерії у створенні колекції для дизайнерів. І для них, і для моделей. Такий досвід незвичний. Надихалися чим тільки могли, демонструють, що вийшло. Люди зараз дуже захоплюються соцмережами і виставляють на показ усе своє життя побутове. І оця ідея передачі зсередини поклала початок оцим елементам. Такий сучасний, легкий, але при тому яскравий образ. І підходить усім, хто не боїться бути яскравим. Втілювали ідею соціального перформансу найкращі фахівці. Я років за 25 фешені, вже прості покази мене не дуже цікавлять, тому я за будь-який кіпіш, і тому мене позвали і кажуть: Віка, от іменно зроби так, щоб було всім все зрозуміло, що треба правила дорожнього руху, і що є ті люди, які попадають в аварію, і щоб всі зрозуміли після цього, що з цим робить. Те, що одяг не дрібниці, а дійсно рятівний елемент на дорогах, доводять приклади тих, кому вдалося вижити у дорожній транспортній пригоді. Я отримала складну травму спинного мозку внаслідок ДТП, і, власне, ця історія про мене. У мене на візку завжди є світловідбивні елементи. Я от зараз покажу навіть такі штуки звичайні. У мене є браслети, якщо я рухаюсь не на авто, які світиться вночі. Навіть годинник я вмикаю фонарик і пересуваюся, щоб мене було здалеку видно, тому що втекти від 2 тонн або більше металу, які не можуть стати за 1 секунду, складно. Придивлялися до рятувальних трендів і правоохоронці. Кажуть, що більше на одязі яскравих елементів, то більше шансів вижити в аварії. Тільки лише за 7 місяців 2019 року, тобто цього року, трапилось понад 4200 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. В цих дорожньо-транспортних пригодах понад 3900 людей зазнали травм. І на превеликий жаль, 577 людей загинуло. Найкращі ідеї перформансу отримали можливість бути розтиражованими та потрапити на полиці магазинів. Та дизайнери запевняють, змагалися не за призи, а за людське життя, яке може врятувати їхній одяг. Анастасія Старовойт, Олег Невідомський. Новини, телеканал «Інтер».
НАСА має намір збити астероїд Дідим, який наближається до Землі. Зробити це планують разом із Європейським космічним центром за допомогою новітнього космічного корабля. Його запустять на орбіту нашої планети 2021 року. Спершу у НАСА хочуть взяти для дослідження невеличкий фрагмент космічного тіла. І вже після цього збити астероїд із траєкторії його польоту. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра на Інтері.